Вітаю, друзі. Ой, мабуть, я напросто сімочки жую, да? Мені не можна. Блогери не роблять. Фу, ладно. Шановні, справа в тому, що мені байдуже, що там роблять блогери, що не роблять блогери. Я не вважаю себе блогером. Ну, правда і в тому, що відома. Відома прихильниця мого каналу сказала це вперше про мене. Я таким себе не вважаю. Тому хотілося подякувати тим, хто підтримує наш канал. Зараз хвилиночку. Ще одне скажу. Підтримка каналу проходить повсякденно. Однак, мені цікаво те, що найменша сума, яку задонатили на канал, це, увага, 1 гривня, це мені сподобалось, це був жарт, взагалі, класний лайк за цей жарт. О, а найбільша сума, яка мені сподобалась, яка прийшла на наш канал, та дивись, ти чорт побери, це 650 гривень і отакий, от дивіться, отак от. Дякую, дякую, я дуже дякую. Дякую, отаке величезне дякую за оці 650 гривень, які прийшли на канал. І ще одне, мені сподобалося, коли у нас пройшов розіграш призів. До речі, так і не знайшовся переможець. Приз до цього часу лежить. Мені подобається, що він лежить. Я починаю вже розуміти, що він нікуди не піде. Однак, доведеться, наверно, продовжувати цей конкурс. І в цьому конкурсі повинні брати також участь люди. Тому що ті, хто донатив на канал, вони продовжують донатити. От вчора теж прийшло 100 гривень. Шановні, не платіть за мене комісію. Не платіть, не надо. От перерахували 100 гривень, ну нехай йде там, не надо, хай 99 іде, я не проти, вже немає умов конкурсу. Того, якщо ви задонатили 99, я буду вважати, що це 100 гривень, не переживайте. Тому, перше за все, хотілося щиро від душі подякувати, та ти дивись, ти опять заблокувались. Хотілося подякувати, секундочку, списочок. Оголосіть весь список. Перш за все, Ігор Іванович, другий раз задонатив на канал. Друже, щиро дякую, що підтримуєш канал, що я розумію, що оте, що я роблю, те, що мої друзі роблять, воно не дарма не проходить, люди дивляться і все цікаво, там по 1000 переглядів. Дякую, Ігор Іванович. Далі. Можна й соплі висякувати? Я не блогер, можу. Так, Сергій Миколаївич, від душі дякую, в перший раз задонатив, я не знаю, ну, 200 гривень ваші. Дякую тобі. Дякую. Так. Так, секундочку. Марія Іванівна, 100 гривень, це невелика сума, але за ваші 100 гривень, Марія Іванівна, дуже дякую. Так. Тиждень тому, 80, це хто у нас, 80 гривень, Микола Григорович, 80 гривень, щиро вдячний. Так, ну, поки що хочу сказати ще, ось ще у нас, я чуть не забув, Іван Григорович, ваші 200 гривень мені завжди стануть до снаги, скажімо так, я не знаю, ви вперше використовуєте, наприклад, це слово, тому... Ще одне скажу. Це не так багато, але із тих донатів, які ви задонатили в минулому, ми купили. Значить, перше, світло. Світло хороше, мені сподобалося. Друге, у нас 2 мікрофончика, вже ви, мабуть, бачили у відео спрятку. Там хороші, виходить, мікрофончики. Один, правда, щось сипить, я не знаю. Плюс купили... як він... Скажи, як він називається, то що... Для електрики, що цей повербанк, господі. Повербанк мощний купили, то вже для світла. Тобто ми можемо вже піти і бути абсолютно незалежними у світлі. Тобто любий ночний вигляд, там як ми знімали там про крут, ми теж можемо вже підсвітити. Тобто дякую вам за донати. Ну у нас ще на черзі хотілося б теж трошечки прибарахлитися, квадрокоптер. Ну вже ж, якщо є можливість, будь ласка, допомагайте, ми будемо показувати, так як не будемо просити, щоб хтось знімав, а будемо просити, тобто вже використовувати власний квадрокоптер, там хотіли показати про спиртзавод. І ще одне, хотілося подякувати тим людям, які не залишаються байдужим до нашого каналу, а радять, пишуть приватні повідомлення, зніміть оте, підіть туди. Чесно кажучи, трошечки не вистачає часу, однак про спиртзавод прийнято, знімемо. У нас є про вишневе теж матеріалу вже достатньо. Дякую, що ви зацікавилися цим. Ой, не пам'ятаю прізвище людини, яка написала приватне повідомлення. Дякую, що ви зацікавились вишневим. Ми знімемо обов'язково.
Ну, принаймні, хотілося від щирого серця подякувати тим, хто не залишається байдужим до нашого каналу, дивиться. І ставте лайки, не забувайте, що лайк – це ваша найменша подяка нашому каналу. Він у нас, в принципі, хоч і баба яга проти, ну, завжди за вас. Будьте з нами, ставте лайки. Ну і ще одне, щоб у оператора не мерзли руки. Будь ласка, скільки хто може на рукавички оператору, чекаю ваших донатів. Лайки на наш канал. Підняли тарифи, а люди все сидять вдома. Чому сьогодні вся толкучка закрита, їх сьогодні тут немає? От дякую, навіть мама прийшла з дітьми. Вони дійсно герої, виростуть нормальними дітьми. Тому що вони бачать, що за свої права треба боротися. Ми стали як вівці. Нас просто поганяють, нас принижують і не дають можливості розвиватися. Чому ми мовчимо про це? Скажіть мені, люди, куди ми йдемо? Що ми хочемо робити? Я ще раз хочу пояснити. Шановні друзі, нас роз'єднують. Отакі речі роз'єднують. Нам не дають можливості жити разом. Але лише разом ми зможемо перемогти цю гідру. Тому що на сьогоднішній день в нас немає ні органів місцевого самоврядування. Ота міська рада так звана, це юридична компанія. І ви можете мені не вірити, перевірте, зайдіть в реєстраційну службу і подивіться. Подивіться, що вони навіть не зареєстровані в Держказначействі. Куди ці гроші йдуть? Вони сьогодні заволоділи майном територіальної громади і сьогодні продають землю. Майно продають, не маючи на це права. Ніякі правоохоронні органи туди не втручаються. Що СБУ про це не знає? Знає. Чому прокуратура не знає, що сьогодні міська рада, юридична компанія розпоряджається майном і нічого не робить? Знає про це і поліція знає. Я знаю, що в цих правоохоронних органах служать нормальні люди, але вони є заручники обставин. Через те, що їм треба кормити свої сім'ї, якщо завтра стоїть питання, чи кормити свою сім'ю, чи написати на вас протокол і вас закритий, як ви думаєте, кого вони обирають? Звичайно, захист своєї сім'ї. Сьогодні поставили зубожіння наш український народ. Ви подивіться, нас туркають в цих масках. Я дякую всім, що хто прийшов сьогодні без масок, нормально. Ми можемо вистаювати свої права, але не в масках. Люди, ви подивіться, що весною ці злочинці говорили, що маски – це лише оманливий захист. Послухайте того Ляшка, який він говорив. Що сталося потім? Зараз за повітря нам приходиться платити. Ви подивіться, чому 70 тисяч було підприємців в Києві, 60 тисяч. Ніхто не дотримався маскового режиму. Чому в нас епідемії не сталося, розкажіть мені. Чому білоруси не виздихали до сьогоднішнього дня? Нехай вибачають, що я так говорю. Не кожного дня вже скільки місяців страйки. Хтось там дотримується якихось карантинних обмежень? Там в масках хтось ходить? У мене питання, чому? А знаєте, для того, щоб вас поставити на коліна, для того, щоб зробити якісь певні ритуали, ви знали, що ми принижені. Ми тварини маємо слухатись, і лише так вони хочуть це зробити. Чому Швеція нормально живе, яка не впроваджувала ніяких карантинних обмежень? Лише ми маємо ходити в масках. Сьогодні ви за хліб не можете зайти купити, тому що та
дебільна маска вам не дає можливості використати свої права. Права на те, що ви можете купити їсти. Сьогодні теперішній локдаун, так званий, який сьогодні створили. Ви подивіться, що вони розказують. Що ви можете, не можете зайти в магазин і купити собі шкарпетки. Ви не можете купити собі якісь батарейки, навіть памперси для дітей. Тому що дебіли якісь там сидять і нам розказують, що нам робити. А ми сидимо і мовчимо до сьогоднішнього дня. Ми що, не люди чи ми звірі? Ми один на одного кидаємося. Чому ми так себе поводимо? Нам треба піднімати свою попу і відстаювати свої права. Звичайно, що сьогодні цими страйками ми нічого не доб'ємося. Тому що підприємці в Києві вже який місяць там морозяться. Ніхто до них навіть не виходить. Знаєте чому? Дуже проста штука. На сьогоднішній день, якби в нас була правильна Верховна Рада, було все нормально. А сьогоднішня теперішня Верховна Рада – це рада, яка була створена за радянського ще Союзу. Перевірте в Вікіпедії, коли вони були створені. В 1991 році. Після того, як прийняли Конституцію, ніяка Верховна Рада не перезагружалася. Сьогодні у нас органи виконавчої влади ще діють за законами Радянського Союзу. Сьогодні Україна, Білорусь і Росія є в складі Радянського Союзу. Подивіться на сайті ООН, якщо мені не вірите. Подивіться, нас просто дурять, систематично дурять. І ми просто схиляємо голову і користуємося цими процесами. Я ще раз кажу, люди, в нас забрали власність, в нас забрали хліб, в нас забрали можливість просто бути як людиною. Оці зараз паспорта, які хочуть впровадити, це є повний контроль. Коли я розказував про чіпізацію, мені розказували, що я брешу, що я сепаратист, що я хочу щось не того. Це перший крок до того, щоб вас поставити на коліна. Я сьогодні говорив вже в прямому ефірі, 33-й рік нам видасться дуже гарним роком порівняно з цим роком, яким зараз нам готовлять. У мене питання, як ми відновимо сьогодні толкучку, яка основна маса населення там працює. Я з багатьма з вами розмовляв. І з тими, хто сьогодні не прийшов, вони думають, що можна відлежатись на дивані. А може я не вийду. А як я потім далі буду дивитися цим дітям в очі? Не вийде у вас нічого, шановні. Ви знаєте, що там на місці толкучки хочуть побудувати будинки. Тому дуже вигідно, якби був орган місцевого самоврядування, тому що люди прийшли. Є 21 стаття самоврядування, закон, який говорить про те, що діяльність органів місцевого самоврядування не може бути зупинена ні в який спосіб, окрім військового і надзвичайного стану. Чому сьогодні міська рада не вступилася за людей? Чому обласна рада сьогодні не вступилася за людей? Вони мають конституційне право, але якби вони були просто органи місцевого самоврядування, то було все нормально. У нас є керівники, юридичні компанії, вони сьогодні навіть фізично не можуть впровадити надзвичайний стан. Через те, що в нас просто як таких органів державної влади немає. Я це публічно заявляю. І я нічого не боюся, ви це можете перевірити, війшовши на реєстраційні ресурси, які сьогодні вільні в доступі.